Пане Еро, розкажіть, будь ласка, це вже не перший ваш візит до Запорізької області. Власне, яка мета цього разу? Я вже не вперше приїжджаю до Запоріжжя. Я бував тут упродовж останніх 8 років. Цього разу я прибув із іншими членами моєї команди Естонської ради у справах біженців, аби обговорити виклики, які виникають зараз, і поговорити про продовження програм, зокрема, багатоцільову матеріальну допомогу, грошову допомогу людям, які постраждали внаслідок війни, людям зі східних областей України. Окрім цього, ми маємо програму з підтримки та розвитку жіночого бізнесу. Багато жінок зараз втратили свою справу, але хочуть починати нову. Також ми хочемо перевірити, як працюють програми, і скоординувати дії, аби ефективніше працювати. Ми хочемо підтримати людей зі Сходу під час війни. З вашого минулого візиту щось змінилося? Бачите зараз, які зміни, можливо, чому більше варто приділяти увагу? Я був тут минулого разу в червні-липні. На мою думку, зараз ситуація тут стала більш небезпечною, напруженою. Війна триває вже понад 7 місяців, почалася мобілізація у РФ, і ситуація в Запоріжжі змінюється. Виникає більше викликів перед Запоріжжям. Це відчувається. На що б зараз хотіли звернути увагу якомога більше або зробити, розставити якісь акценти, можливо? Зараз ми надали допомогу близько 50 тисячам родин в Україні, які постраждали внаслідок війни і які знаходяться на окупованих територіях. Для нас важливо допомогти їм доставити грошову допомогу і забезпечити рівну можливість для всіх нею скористатися. Ви, власне, маєте, скажімо так, 2 програми. Одна із них – це перша програма «Багатоцільова допомога людям, які постраждали внаслідок війни». В чому заключається саме ось ця допомога? Яку саме надаєте? Наша грошова допомога – це допомога, яку ми надаємо цивільним українцям, які постраждали внаслідок війни. Це 2220 гривень на одну особу на місяць. І ми надаємо її вже упродовж 3 місяців. Окрім цього, ми ще моніторимо, кому саме вона необхідна і як люди можуть по неї звернутися. В нас працює кол-центр, куди люди можуть звернутися і повідомити, що вони потребують допомоги. Також можна заповнити спеціальну форму, де вони вказують, з якої саме вони території. Вони мають залишити свій номер телефону. Заповнити заявку вони можуть зі свого мобільного телефону онлайн. The assistance that we provide. Якщо говорити в цілому за бюджет програми, коли розпочалися виплати і чи плануєте далі виплачувати ось таку допомогу? Перші виплати ми почали здійснювати на початку березня, і на сьогодні ми виплатили вже близько 26 мільйонів євро. Це вагома частина виплати, і ми хочемо продовжувати виплачувати так довго, як тільки зможемо. А загалом є певний бюджет? Чи, наприклад, поки ще не закладали ось таку суму? Остаточного ми ще не затверджували, бо програми продовжують діяти, і потреби можуть змінюватися. Перш за все, ми знаходимо гроші безпосередньо в Естонії, тобто допомагають збирати гроші естонці. Наш народ, хто скільки може, хтось 10, хтось 20, 50 євро і так далі. А також ми співпрацюємо, і це гроші ООН, благодійні фонди, ЄС, організація ЕКО, міжнародна некомерційна організація, міжнародний комітет порятунку та інші. Та матеріальна допомога, яка виплачена всім, хто постраждав внаслідок війни, це загалом по декільком областям з України, правильно? Не лише Запорізькій області. Так, ми спрямовуємо нашу допомогу і фокусуємося на таких областях, як Харківська, Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька, Миколаївська, Одеська, а також Київська і Чернігівська, Сумська. Ми хочемо також надавати допомогу ось цим 10 областям. Чи відрізняється, власне, розмір допомоги для Запорізької або, можливо, спрямування саме для Запорізької області? Середньому розмір допомоги для кожної області України однаковий. Різні організації забезпечують грошову допомогу, і ми слідкуємо, щоб в середньому однаково отримували області, аби забезпечувати рівний доступ населення до допомоги. З урахуванням того, що кожна область має свою специфіку, чи плануєте, можливо, якось переглянути і ставлення, і, можливо, саму допомогу, можливо, її якось видозмінити саме для нашої області?
Якщо говорити загалом, то потреби у населення по цим областям однакові, і дуже важливо рівномірно розподілити допомогу між населенням, гармонізувати цей процес і впевнитися, що всі організації забезпечують рівний доступ до допомоги, а також, щоб організації могли взаємодіяти між собою. Також дуже важливо, аби родини отримали допомогу, оскільки зараз наближається зима, холоднеча, і ми розуміємо, що людям буде дуже важко. І багато родин потребують саме грошової допомоги, аби вижити взимку. Цей складний час. На це потрібні додаткові кошти. Чи підраховували приблизно, наприклад, з урахуванням того, що дійсно йде зима, починається опалювальний сезон, і в всіх областях він пройде успішно, зокрема і в Запорізькій, скільки додатково коштів треба буде? На цей момент ми намагаємося підрахувати, скільки коштів треба буде. Підрахунок проводять колективно всі організації. Чи на сьогодні підраховували, скільком вже вдалося допомогти саме з нашої області? В Запорізькій області ми вже надали допомогу в середньому 10 тисячам родинам. Це приблизно понад 25 тисяч осіб на загальну суму приблизно 66 мільйонів гривень. Загалом порахувати, скільки ще осіб потребуватимуть допомогу, неможливо, бо тільки офіційно зареєстровано понад 124 тисячі переселенців із Запорізької та Херсонської областей. Це за даними мерії міста. Але окрім цих людей, є ще й малозабезпечена категорія громадян, яка живе в області в приватних домоволодіннях і потребуватиме, наприклад, вугілля на зиму. І загальна кількість осіб, які потребуватимуть допомоги, збільшується. На допомогу можуть розраховувати не лише переселенці, а й загалом люди, які постраждали від війни. Кожну людину, яка звертається до нас чи надсилає заповнену форму, зв'язується з нашим кол-центром, ми перевіряємо, і якщо така людина або родина дійсно потребує грошової допомоги, то ми надаємо її. Ми перевіряємо, як саме люди використовують грошову допомогу. Здебільшого вони витрачають саме на їжу, а також на медикаменти і на закупівлю води. Також необхідні речі для зими, сплачують за комунальні послуги тощо. Ми перевіряємо, як люди витрачають кошти за допомогою мобільного зв'язку, через телефонні дзвінки, а також через електронні листи. З цього моніторингу ми бачимо, що саме грошова допомога найефективніша, бо люди краще розуміють, що їм треба купити, і це та допомога, яка швидко їм може надійти. The fastest way of assisting. Якщо говоримо, наприклад, про окуповані території, оскільки наша область має велику частину території, яка нині під окупацією, чи маєте змогу допомагати тим, хто там? Yes, we are providing this assistance. Так, ми також надаємо допомогу і людям, які знаходяться в окупації. Якщо люди не мають змоги подзвонити до кол-центру, ми маємо спеціальні форми заявок для таких людей. На сьогодні саме грошова допомога найкраща для людей в окупації і тих, які планують виїжджати звідтіля. Тому допомогу ми нараховуємо їм на картку. Ми знаємо, що на окупованих територіях люди також можуть використати готівку. Так, це важко, але інколи можливо. І вони можуть використати ці гроші, як їм буде зручно. Якщо говоримо, наприклад, про другу частину програм, які діють, а це саме жіноче підприємництво, чи наразі взагалі актуальна ця програма? Yes, it is still very relevant. Так, програма жіночого підприємництва і зараз актуальна, тому що жінки-підприємиці, які втратили бізнес, хочуть рухатися далі, відновлювати свою справу або починати нову, продовжувати жити. Є ті, хто зміг перемістити свій бізнес і потребують допомоги. Ми маємо зараз понад 100 учасниць програми. Вони дуже сильні і перспективні, і ми допоможемо їм розвивати свою справу. Ця програма спрямована на розвиток бізнес-ідей. Всього існує два види програми – для нового бізнесу і для вже існуючого. Кращі з учасників отримають необхідну допомогу, зокрема обладнання, матеріали, менторську підтримку впродовж 6 місяців, аби розпочати власну справу. Загалом зареєстровано близько 140 бізнес-ідей, із них 17 із Запорізької області, 10 відібрані до програми. Загалом діючих власних справ – 56 заявок, із них 10 із Запорізької області і 6 відібрані до програми.
Окрім Запорізької області, програма жіночого підприємництва розрахована для Дніпропетровської, Чернігівської, Київської, Сумської, Черкаської, Кіровоградської, Полтавської областей. Жінки надають свої бізнес-плани, а ми розглядаємо. Є окремо гранти для індивідуального бізнесу, бізнес-команд та вже існуючого, але який хоче розвиватися. Для кожного виду бізнесу розрахований грант на певну суму коштів, зокрема від 20 до 150 тисяч гривень. Пане Еро, я вам дуже дякую за нашу розмову і за те, що допомагаєте дійсно Україні в цій ситуації. Сподіваємося, що надалі допомагатимете. Дуже дякую.